Рекорд України у небі над Дніпропетровськом. На висоті 4000 метрів за лічені секунди дівчата склали дві фігури. Особливості жіночої повітряної акробатики бачила Наталія Гусак. Такого рекорду в Україні ще не було. Встановити його взялися одразу 16 дівчат. Замість повторення теорії перед зльотом дівчата обговорюють модні тенденції сезону. Кажуть, так легше вгамувати хвилювання. Девочки всегда остаются девочками, потому что нужно было, допустим, обсудить, какие у нас футболки, обсудить, когда у нас фотосессия. Зібрати жінок-парашутисток з усієї України вирішила досвідчена повітряна спортсменка Марина Михалко. Зробити це намагалась 4 роки. Ну, с девочками немножко сложно, потому что ну, дети, беременности, многие, очень много факторов, которые не позволяют девчонкам собраться и организоваться. Останні хвилини на борту, и одна за одною дівчата стрибають у повітрі, складають одну фігуру і отримують її кілька секунд. За мить друга фігура і рекорд зафіксовано. Ні одна команда дівчинок міра ще не робила рекорди з перестроєння. Вже на землі парашутистки зізнаються, рекорд вийшов лише з третьої спроби. Втім, результатом задоволені. Кажуть, складати фігури у повітрі легше, коли поруч чоловіки. Когда мы прыгаем с мужчинами, мужчины задают скорость фигуре, и нам проще девушкам. А когда мы сами, тут возникают небольшие сложности, потому что мы легкие, и нам разогнать фигуру сложнее. Вже наступного року дівчата планують зібрати вдвічі більшу команду для стрибка та встановити ще один рекорд, побудувавши у повітрі вже не дві, а три фігури. Наталя Гусак, Володимир Штангелов, інформаційна програма «События», Дніпропетровська область. Дитячу кімнату відкрили у Вінницькій мерії. Поки батьки вирішують свої проблеми,